Обікрали автомобіль одеситки. Громадяни однієї з країн Закавказя розбили скловину марці, що належить 26-річній одеситці, і викрали із салону сумку з її речами. Правоохоронці швидко затримали зловмисників. Автомобіль, на якому чоловіки пересувалися, поліція зупинила на Сонячній. 34-річний та 46-річний зловмисники були вже неодноразово судимі за аналогічні злочини. Постійного місця проживання в Одесі в них немає. Рецидивісти зареєстровані в Запорізькій та Миколаївській областях, а у Південній Пальмірі проживали в хостелі. Заскоєний їм загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. В рамках досудового розслідування вони обоє перевірятимуться на причетність до скоєння аналогічних злочинів.